Але найголовнішим інструментом, який тисне Росія на цивілізоване суспільство, є зброя. Є зброя ядерна і конвенційна зброя, яку вона виробляє дуже швидко, значно швидше, ніж будь-коли це відбувалося в історії. Вона це робить, як ви думаєте, за підтримки кого? Китаю, звичайно, Китаю. І державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, тобто та людина, яка відповідає за міжнародне відомство, 70% верстатів, він каже, і 90% мікроелектроніки надходять до Росії саме з Китаю. І підтримка Китаю дозволяє Москві нарощувати оборонну промислову базу, аби продовжувати війну проти України. Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляв, що Росія виробляє більше зброї та боєприпасів, ніж потребує на фронті, так само завдяки Китаю. Частина продукції військово-промислового комплексу потрапляє на склади. Неодноразово ми знаємо, що Китай постачає Росії дрони, елементи для безпілотників, які вони обирають для ланцетів, для орланів та для багато іншого.